Розділ 21. Про ТЕ як мореплавці зустріли корабель, що йшов до ліхтарії. І про те, як панург сторгував у купця барана, а тоді втопив і купця і всіх баранів. Пантагрюелеві кораблі знову вийшли в море. Пливли вони чотири дні. А на п'ятий день зустріли купецьке судно. Судно було французьке. йшло воно з країни ліхтарії. І пан Тегрюель, та його друзі і купці, зустрівшися, щиро зраділи одні з того, що почують вісті про суходіл, другі з того, що почують вісті про море. Тегрюель став розпитувати купців про ліхтарію хто і як нею править, який там живе народ, що він робить. Купці відповіли, що народу ліхтарії лагідний, сумирний, працьовитий і веселий. А через годину. Панурк полаявся з одним купцем, власником чималої отари баранів. Завелися вони через дрібницю. Як по правді, купець перший, роздрочив панурка, і перший схопився за шпагу. Та, на щастя, шпага заіржавіла на морському повітрі і не витягалася з піхов. Панурк, покликав Пантагрюеля. Разом з ним прибіг брат Жан із щойно нагостреним мечем. Скрутненько довелося б купцеві, якби в сварку не втрутився Пантагрюель. За хвилину панурк та купець уже тиснули один одному руки. Пантегрюель запросив усіх до обіду. Вставши з за столу, панурк прошепотів на вухо Пантеґрюеві Прошу, не втручайтеся більше. Ось побачите, яку я втну штуку з цим купцем. Він підійшов до купця і, низько вклонившись, мовив Зробіть мені велику ласку, продайте одного барана. Ти його захотів. вигукнув купець. Продайте йому барана, та з тебе покупець як і шила корабель. Ви тільки гляньте люди добрі на його пику, справжнісіньких грабіжних збитого шляху. Що це ви таке на мене кажете? лагідно заперечив панург. Я всього тільки й прошу, щоб ви мені продали одного єдиного барана. Скільки ви за нього хочете? А ти як думаєш? Хіба ж сам не бачиш барани мої довгорунні? Це ж із них я сон стриг, золоте руно. Від них веде початок ордон бургунського дому. Ти тільки глянь, які вони цілисті, а які здорові, мов тури. Отож я й прошу вас, милості. Продайте мені одного баранчика, смиренно правив своєї панург. Я заплачу дзвінкою монетою, скільки ви хочете, кажіть вашу ціну. Голубе, та ж я не про це. А про що? А про те, що тебе часом. Не робином бараном кличуть. Може, так і кличуть, а ти часом не королівський блазень? Блазень той блазень, коли ви так гадаєте, мовив панурк. Ха-ха. <свистак> зариготав купець. То ти королівський блазень, і звати тебе робен баран. А глянь на, он, на того мого барана його теж звуть робен. Робен робен робен. робен. бекнув баран. Чудовий голос а вже ж!» – сміючись, вигукнув купець. Чудовий, ще який чудовий. Ну, приятелю, слухай, що я скажу. Ось Терези. На одну я мого робина поставлю, на другу станеш ти. Ладен закластися на сотню бузьких слимаків. Ти вмить підскочиш так високо, як того дня, коли тебе повісять вгору чи вниз головою. Та я й на іншого барана згоден. Не такого вгодованого і тонкорунного, Торочив панурк, би й не чуючи, кпинів купця. Продайте мені баранчика, благаю. Ой, чоловіче, знав би про що просиш. Та з руна моїх баранів тчуть тільки руанські сукна і шкури виготовляють такий сап'ян, що куди тому турецькому, а з кишок роблять струни на арфи та скрипки. І ти хочеш, щоб я тобі продав такого чудового, такого незрівнянного барана? Ну, продайте, зробіть божуську ласку. Ось гроші, а я вам до віку дякуватиму і в молитві згадуватиму. Панурк показав купцеві гаман, набитий золотом. Ой добродію, добродію. провадив купець, не дивлячись на гаман. А чи знаєш ти, що печеню з моїх баранів їдять тільки королі і принци? Смашна, соковита, м'якенька, губами їсти можна. Продайте, баранчика, хочете, на коліна перед вами стану, відповів на це панурк. Заплачу, скільки скажете, ну скільки? Ну, йолоб же ти, шановний. Кажу тобі, таких баранів у всьому світі немає. Якщо удобрити землю борошном, змеленим із їхніх рогів, то за півроку спаржа виросте, несіяна, неполивана. Аж тут озвався хазяїн судна, якому набридло слухати купцеву похвальбу. Чи ти ба. Розносився зі своїми баранами. Хочеш продати, кажи ціну. Не хочеш затули пельку, годі товкти воду в ступі. Я продам барана тільки з пошани до вас, мовив купець. Хай дає мені три турських ліври і забирає якого хоче барана. Дорого правите. вигукнув панурк. Та в наших краях такий баранчику п'ятеро дешевше коштує. Бодай би, тебе трястя вхопила, бо дуре. відгукнувся купець, побий мене лиха година, коли кожен із моїх баранчиків не коштує вчетверо більше того, що ти за нього даєш. Ні глузду, ні кебети в довбесті не маєш. Панург мовчки віддав купцеві гроші, схопив здоровенного вгодованого барана. І, завдавши його собі на плечі, поніс до борту. Баран відчайдушно бекав. Інші барани, почувши бекання, і собі забекали і повернули голови в той бік, куди потягли їхнього брата. А купець невдоволено мовив Бач, якого вибрав, найгладшого. Коли треба, метикує, шельма. Ой, як мені шкода цього баранчика. Ой, люди добрі. Та я ж віддав його за безцінь. Ой, баранчику мій жаль мені тебе ой жаль. Аж тут панурк, так само мовчки, жбурнув барана в море. І тої ж миті всі барани, бекаючи і мекаючи, почали стрибати з палуби воду. Годі було їх втримати, адже в баранів така звичка, куди один, туди й усі. Недарма Арістотель називав барана найдурнішою, найтупішою худобною. Побачивши, як гинуть його барани, Купець знетямився з жаху, він бігав по палубі, кидався до борту, намагаючись зловити бодай одного барана, та де там? Барани сліпма стрибали у воду і тонули. Тоді купець схопив за шерсть одного з баранів, який ще не встиг шубовснути воду, і хотів був витягти його на палубу, сподіваючись, що за ним поліз решта. Однак дужий баран шарпнувся і впав разом з купцем у воду. Купець з бараном. Враз зникли у хвилях, і тільки бульки пішли, тільки піна зашуміла. Пастухи і гуртівники метались по палубі, переймаючи баранів. Та марна була ця справа. Не встигли вони заблагати бога про допомогу, як на палубі не лишилося жодного барана. Егей. Хоч одна бараняча душа тут є. вигукнув панурк. Вимахуючи веслом. Де баран робен? Де? Катма? Ну, що мось пане? Ну, що, брате Жан? Ловку я втнув штуку. Штука всім штукам штука, сміявся брат Жан. Шкода тільки грошиків лежать тепер на дні морському. А. Що ці гроші? махнув рукою панурк. Я натішився на п'ятдесят тисяч франків не менше. Ну, а тепер можна й вітрила піднімати. Брате Жан. ченчику мій любий, затям гарненько. Немає жодної людини, який би я не віддячив, або принаймні не подякував за ласку. Розділ 22. Про те, як мандрівники припливли на острів родичів, а потім на острів сутяг, і про те, що вони там побачили. Наші мореходці підняли вітрила і під легким південно західним вітром попливли далі. Пливли два дні, а на третій побачили невеличкий острів, схожий обрисами на Сицилію, і причалили до нього. Остров'яни були з вигляду дуже чудні. Геть усі без носі, Точніше, замість носів, у всіх стриміли жирові тузи. До того ж, як з'ясувалося незабаром, усі вони були родичі, тож і острів це називався островом родичів. Щоправда, родичалися вони якось по-дивному. Ніхто нікого не називав ні батьком, ні матір'ю, ні сином, ні дочкою, ні братом, ні сестрою, ні дядьком, ні тіткою, ні племінником чи племінницею, ні дідусем чи бабусею, ні онуком чи онукою, ні хрещеним батьком, ні хрещеною матір'ю, ні сватом, ні кумом як це скрізь заведено. Приміром, хтось вітався: Добрий день, моя стієнонько. А друга відгукувалась. Добрий день, мій дельфінчику. Один обзивався Добрий день, моє масельце. а друга відповідала Добрий день, мій сирочку. Один кликав Аго, моє сонечко, а друга відказувала Я тут, моє віконечко. Один прощався Бувай, моя в'язочко. а друга відмовляла Бувай, мій мотузочку. Один запрошував Ходи до мене, моя скоєчко. А друга кричала Зараз прийду, мій слимачку. Пан Таґрюель слухав, чудувався і нічого не міг збагнути. Аж після того, як він із друзями зайшов до корчми пообідати і його запросили на весілля, що саме там гуляли, йому проясніло в голові. Старий шкарбан женився на гарній молоденькій туфельці, а молодий бравий чобіток вінчався із старезною пантофлею. Пантагрюелеві пояснили, що шкарбан хоч і старий, та добре змащений салом, тому туфелька й пішла за нього, а пантофля, хоч і підтоптана, вона відстоптана. Зате гаптована золотом, а бравий чобіток до золота ласий. А бодай би ви всі запалися, сказав Пантагрюель. Друзі, мерші відпливаємо з цього паскудного острова. Вони відчалили від острова родичів і вийшли в море. Надвечір другого дня кинули якір біля великого, багатого й людного острова. Звався він Шелі, тобто спокій, і правив ним король на ім'я Святий Коровай. Він гостинно зустрів Пантагрюеля, повів до свого замку. Біля брами їх чекали королева з доньками, придворними дамами. Вони розцілували мандрівників. Коровай став умовляти Пантагрюеля, щоб той погостив у нього кілька днів. Та Пантагрюель відмовився, сказавши, що саме віє ходовий вітер, отже, гріх із цього не скористатися. Мореплавці попливли далі, і через день причалили до острова сутяг. На цьому острові жило багатсько прокурорів, суддів, адвокатів і сутях. Вони зустріли Пантагрюеля в гавані, однак не запросили пообідати і перепочити з дороги, а тільки без перестану кланялися, згинаючись в перегин, і гуртом торочили, що вони раді прислужитися, але не задурно, за платню, один із наших тлумачів, розповів Пантагрюелеві, в який незвичайний спосіб ці люди заробляють собі на прожиття. Вони дозволяють себе лупцювати навіть більше. Самі про це просять, а коли їх тривалий час ніхто не б'є, то вони самі, дружини їхні та діти, помирають голодною смертю. Ось як це буває, сказав тлумач. Коли чернець, священник, лихвар чи адвокат замірюються когось загубити, вони наймають сутягу. Сутяга. Починає скувати жертву, позиває, пише доноси, всіляко допікає. Так буває доти, доки кривдженому урветься терпець. І тоді починається. Він хапає кийок чи шпагу, що трапить, і б'є сутягу по тімені. Знаю, як можна врятуватися від сутяг. вигукнув панурк. Просимо вас, розкажіть, сказав Пантагрюель. нам буде цікаво послухати та певно, і корисно. Жив собі шляхетний доброді на ймення Дебаше, добрий, мирний, веселий чоловік. Він саме повернувся з воєнного походу, коли гладун настоятель Бевз і Мурмило почав тягати його по судах і писати на нього наклепи так собі. Ні за що й ні про що, та не сам найняв для цього сутягу. Коли сутяга вже дуже дозолив добродії від Дебаше, той придумав, як помститись. І він послав слугу по свого пекаря Луара та його жінку, посвященника удара, який за тодішнім звичаєм служив у Дебаше ключником, і по Трюдона, свого барабанщика. Коли вони поприходили, Дебаше звернувся до них з такою мовою Любі мої друзі! Ви бачите і чуєте, як щодня знущається і глумиться з мене сутяга. Тож я надумав його провчити і назавжди відвадити від свого дому, та без вашої помочі мені не обійтись. Послухайте, що я придумав. Ви, луари, і ви, пані, вберіться в розкішні весільні строї, а тоді йдіть до великої зали, так начебто маєте стати до вінця. Ось вам сто золотих наводіш. Ви, удари, теж приходьте в залу. В новій ризі та й пітрахилі, так наче збираєтеся вінчати луара. А ви, Трюдоне, обернувся дебаше до барабанщика, приходьте туди з флейтою і барабаном. Я запрошу до великої зали сутягу. Коли молодий поцілує молоду, бийте в барабан. А тоді стусоніть кілька разів молодого, молоду, священнику, легенько стусайте, тільки для годиться. Ви ж знаєте, так на весіллях у нас заведено. Та коли дійдете до сутяги, не жалійте кулаків, бийте, лупцюйте, гамселіць, копайте, гатіть, сидіть. Ось вам залізні рукавиці підбиці козячим хутром. Хто найкраще відлупцює сутягу? До віку буде мені другом. Суду, не бійтеся, я всіх вас виручу. Сутяга має ось ось надійти. Ви, Трюдо, не станьте біля брами. Тільки не сплутайте сутягу з якимось порядним чоловіком, коли побачите, що до брами підходить або під'їздить, на шкапині чоловік із срібною обручкою на великому пальці лівої руки та з напханою торбою будьте певні. Ото сутяга і є. Відразу йдіть до великої зали і починайте комедію. Трюдон пішов і став біля брами. Луари з жінкою подалися купувати весільні строї. А удар убрався в парчеву ризу і нову єпітрахіль. По недовгім часі вони зійшлися у великій залі. А тут сутяга нагодився. Трюдон гречно до нього привітався, мовив у нас сьогодні весілля, столи вже накриті, ласкаво просимо, частуйтеся, гуляйте, хай молодим завжди добре ведеться. Сутязі тільки того й треба було. Сів він за стіл, наївся по зав'язку, вина напився, аж посоловів. Потім його повели до великої зали. Побачивши, де баше, сутяг схилився в догідливім уклоні. А потім сказав, що Дебаше повинен іти до суду. Дебаше люб'язно відповів, що незабаром піде, і дав знак Луарові, ударові і Трюдонові. Ті завзято замолотили кулаками, ото дали сутязі хльосту, зламали шість ребер, вибили щелепу, засвітили ліхтарі під очима, а гуль наставили страшне. І все мов би жартома. Через кілька днів до Дебаше завітав другий сутяга довготелесий молодик тягти його до суду за намовою гладуна настоятеля. Дебаше саме грав із дружиною в карти, доньки його, в бабки, пекер Луармісив тісто жінка просіювала борошно, священик удар щось підраховував, інші слуги бавилися у м'яча. Побачивши під брамою сутягу, пекар, пекариха, священик побігли перевдягатися. А Дебаше вийшов його зустріти. Сутяга впав навколішки, попросив не гніватись на нього, мовляв, він чинить волю гладуна настоятеля, а його хата з краю. Де Дебаше запросив і цього сутягу на весілля. Били сутягу так, що з носа в нього юшка потекла. З очей посипалися іскри, а потім прив'язали йому до рукавів зелену і жовту стрічки, посадили на коня і погнали геть із двору. І тут було роботи костоправами лікарям, я вам скажу. Через кілька днів гладун настоятель знову вирядив до Дебаше сутягу вже третього, а з ним послав двох охоронців. І цьому сутязі та його охоронцям дали жару. Ще розіграли комедію так, ніби він почав бійку перший, сказавши, що за звичаєм весілля без бійки не обходиться. От тут запрацювали кулаки в залізних рукавицях, а потім слуги прикинулись, ніби їх тяжко поранено. Вони зойкали, стогнали, благали в бога відпусту, сутязі та охоронцям свідкам стало прикро, соромно за те, що наробили такої біди добрим людям. Вони просили вибачення і поїхали з замку сумні та понурі, а вдома сказали, що дебаше добродій шляхетний, щедрий що ніколи не гуляли вони на такому багатому весіллі. У всьому винні вони самі, бо перші затіяли бійку. Відтоді сутяги до дебаше не потикалися, а про його весілля люди стали складати прислів'я і примовки. Цікава, оповідка, обізвався епістемон, вислухавши панурга. — Та як на мене, не сутяг, треба було частувати, а гладуна настоятеля, адже вони діяли з його примусу. Чим же вони винні не бараки? Не заходьте в суперечку, мовив брат Жан. Зараз я перевірю, хто з вас має слушність. Він дістав гаман, вийняв з нього стоякю і гукнув до зборись сутях. Гей, хто з вас хоче заробити двадцять золотих екю? І знаєте як? Охочого спершу відлупцюють, потім заплатять йому грошики. Я, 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 я. Один поперед одного закричали сутяги Бийте мене, і мене, і мене, аж поки впаду, аж поки очі закочу, аж поки тями рішуся, я хочу заробити і я, і я, і я. Брат Жан вибрав одного червонопикого з товстою срібною обручкою на великому пальці правиці і вже підніс був свою поперечку від хреста, аж тут один молодиць сибатий сутяга заволав, що червонопики хоче його з торбами. По світу пустити, і що, якби на їхньому острові сутяг можна було заробити тільки на тридцяти ударах палець, то двадцять вісім цей зухвалець забирав би собі. Брат Жан з великою охотою став лупцювати червонопикого сутягу, аж поки той нарешті впав на землю. Та коли чернець забряжчав перед його носом гаманом із грішми, Сутяга вмить скочив на рівні і радісно засміявся. Ваше велебносте, вибирайте ще когось. Бийте, скільки хочете, ми візьмемо дешевше від цього здирника. загукали інші сутяги. Геть, звідси. репетнув червонопикий. Мене вибрано, а не вас. Та я вас усіх позиватиму. Ваше велебносте, бийте мене ще. Сутяги підскочили до панурга, потім до епістемона, тоді до гімнаста, слізно благаючи, щоб їм полатали боки, хай навіть за невеличкі гроші. А то доведеться голодом мордуватися. Розділ двадцять третій. ПРО БУРЮ НА МОРІ. І про те, що робили в цей час Пантагрюель, ПАНУРГ, Епістемон, Брат Жан та Інші. Пантагрюель сидів, замислившись на палубі, і дивився на море. Брат Жан хотів був спитати, чому він невеселий. Аж раптом лоцман гукнув Дивіться, як закрутився флюгер Незабаром ударить буря. Пантагрюель глянув. Справді, флюгер шалено крутився. Треба опустити вітрила, сказав Пантегрюель лоцманові. Лоцман цієї ж миті віддав розпорядження згорнути вітрила. За якусь хвилину море завирувало, в борти кораблів ударили велети хвилі, налетів шквал, закрутив водяні смерчі, застогнав, завив, заревів. Небесне склепіння заблищало, заяріло, загриміло і. Полив дощ, сипонув град. Стало темно, аж чорно, тільки блискавиці розтинали морок. Море заходило ходором. Здавалося, настав передвічний хаос, у якому мішма змішалися, злилися всі стихії: земля, повітря, вогонь, вода. Панурк вибіг на палубу, розглянувся на всебіч, а тоді сів. Зігнувшись у три погибелі, О боже Боже, чому я на цій палубі? Чому не на суходолі? жалібно вигукнув він. Ой лишенько, ця хвиля зараз накриє корабелі всіх нас змиє в море. Хлопці, отсту мені. Мене заливає холодний піт. Я закляк, я затерп, ще мить і хвилі розіб'ють, розтрощать нашу таламегу. ще мить, і я потону. Рятуйте, не дайте загинути. Ви мене чуєте, рятуйте. Пан Тим часом підійшов до щогли і, як загадав йому лоцман, обіруч схопився за неї. Брат Жан, епістемон, гімнаст, понократ, Ефсфен, Карпалім, різотом і ксеноман поскидали плащі й куртки і побігли на поміч матросам. Тільки панурк не зрушив з місця, сидів, скостюрблений на палубі, і скиглив «Ой, потопай ой, ти. Гей, ти, страхополоху! Гукнув брат Жан, якому урвався терпець. Чого сидиш на карачках, мов тамав, пай коровою? Краще б допоміг нам. Б -б -б -б". «Бу-бу-бу!» ббу пробелькотів у відповідь панурк. Ой, по потопаю, гину. Ой, смертонька моя близько. Ой, горе мені горе, вода вже хлюпає у мене в черевиках, налилася за комір зараз. Ця бісова, ой, не бісова, ця божа, божа хвиля. Переверне наш корабель. Ми підемо на дно рибам на харч, брате, жан, друже мій, вірний, чинчику, мій, велебні отче. Висповідайте мене. Ось я вже став на коліна, бачите. Стонадцять чортів тобі в печінку. гаркнув Браджан. Та ти візьмися до роботи. Херенна душа. Плексію нікчемний. Чи так і сидітимеш? Отже велебний. Ченчику, миле братику, гріх лайтесь в таку лиху годину. простогнав панурк. Ось завтра лайтеся, скільки завгодно. Ой, вода нас заливає Б -б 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 я не можу дивитися. На це розбубурхане море. Ой, зараз потонемо. Тому хто перенесе мене на суходіл, я щедро віддячу, щороку даватиму мільйон вісімсот тисяч золотих. Ой. Дозвольте хоч духівницю скласти. Оце розпотякався, похитав головою братжан. Ай, знайшов час думати про духівницю. Над нами нависла смертельна небезпека, і ми мусимо й шкури вилізти, але вирятуватися з неї. Оце буревій. Гімнасте, сюди на корму. Ліхтар погас. Пропали. Ми зараз провалимося в самісіньке пекло. Ой, боже, ой, боже, боже, милосердний. фереснув панурк, почувши останні слова брата Жана. Пушу, знай вола в панурк. Всім прощаю, живіть собі. Ой, святий Михаїле Орський, ой, святий Миколаю, порятуйте мене, присягаюся святим Христом, я вам капелу збудую. Ой, у мене вже влилося із вісімнадцять відер води, яка вона солона, яка вона гірка. Та замовкни, бо зараз я почастую тобою морського вовка. крикнув брат Жан. Весляре. веслуй, бо швидше. Завзятіше налягай на весла, так так? Молодчага? Ох, це так блискавка, оце так грім. Видно, все бісове плем'я з ланцюгів зірвалося, все пекло танок завело із бубнами, з бубанцями і бряскальцями. Ой, брате Жане, не згадуйте нечистого, бо Господь вас покарає, благально мовив панург. — Що ж його робити? Не дам собі ради, а може, чогось попоїсти, га? Чував я, що як у бурю під'їси, то й страх. Ураз минає. Там у, у, у нас, здається, є печеня козлятини. Принесіть мені уклінно, прошу. То що ти верзеш, дурню. обурено вигукнув брат Жан. Та поможи ж нам тигрити смугастий. Це ж, либонь, ти саме викликав бурю своїм бубонінням. Ану всі на борт. Йонго. Ось линва. Тримай її міцніше, я зав'яжу вузол. Понократе, епістемоне, геть от борту. Зараз туди блискавка вдарить. Веслуй веселіше, бадьоріше, стрімкіше, шлюпки готуй. Що? Розтрощило корму. Мені начхати я живий, цілий юнго. На бакборд, на бакборд. Белькоців <рабляти> тим часом панурк. Я гину, гину. Ой, вже ні землі, ні неба не видно. З чотирьох стихій уже лишилося тільки дві вода і вогонь. Капітане, благаю. Доправте мене на суходіл. Я вам свій замок подарую. Друзі, киньте якір, лоцмане, киньте лот, виміряйте, чи тут глибоко, чи можна тут пити настоячки, не нахиляючись? «Спускай реї. скомандував лоцман. Пильнуй вітрила. Гал синище носом проти хвилі, лягай в дрейф. Де ми? спитав Пантагрюель. Що буде з нами? У дрейф, у дрейф. повторив лоцман. Бою, що тільки чудо може нас урятувати. У дрейф. підхопив брат На Наш тирборд. Оце так буря, друзі. «А бо вінця перед смертю, а ви там, на горі, тримайтесь. Коли у нас свято всіх святих, як на мене, то сьогодні не свято, а похорон, а свято то не всіх святих, а всіх пекельників. Лишенько. заволав панурк. Брате Жан, та що ви таке кажете? О, не занапастіть своєї душі, ой Бу-бу-бу! а чи не дати всім нам якусь святу обіницю? «Ой, дозвольте хоч два слова духівниці написати, ой, лишенько, ой, біда. Ми опинилися поміж стілою і харібною. Отакої, обізвався епістемон. Хіба зараз час про духівницю думати, панургу? Треба думати про те, як вийти з цієї халепи. Та й навіщо вам духівниця? Ми або врятуємося, або потонемо. Якщо врятуємось, то духівниця вам ні до чого. Якщо потонемо, то й духівниця на дно піде. Її приб'є хвилею до берега, заперечив панур. а там саме гулятиме якась царівна. Вона знайде духівницю і вволить останню мою волю поставить мені над морем чудовий пам'ятник. Та замовкни ти вже нарешті, гукнув Браджан. Іди помагати, скільки можна тебе кликати, адже ми можемо потонути. Аж тут, пролунав гучний голос Пантегрюеля. Друзі, я бачу землю. Земля недалеко. До того ж на півночі вияснюється. І вітер ущухає. Вітер стихає. підтакнув лоцман. Ану до великої стеньги. веслуй веселіш. Повертай кермо. Крути. Ті слова. вигукнув панурк. Ми врятовані, ура. А, а, бач, якою заспівав. мовив браджан. Який же ти боягуз? Геть, сперед моїх очей. Гей, гімнасте, неси сюди глики з бани і м'ясця шматочок прихопи. Ну, друзі, нам уже нічого боятися, весело сказав Пантагрюель. Дивіться, скільки суден пливе до нас. Одне, друге, третє, аж тридцять. Це добрі остров'яни вислали їх нам на підмогу. А хто це так скигливе верещав? Та й досі чую, верещить. Чого боятися адже я тримаю щоглу міцніше, ніж двісті линв. Та це панурх!» – відповів браджан. Сидить і дрижаки ковтає, тільки з нього й діла. Що ти вигадуєш? вигукнув панурк. Чого б це дрижаки ковтав? Адже все гаразд, все чудово, буря вгамовується, коли ваша ласка, я зійду на берег перший. Маю на цьому острові нагальну справу. А може, підсобити вам? Завжди радий. Ось мотузочку цю скручу. Ви ж знаєте, я завжди в усьому перший неабикий відчайдух. За боягуза ніхто й ніколи не мав мене. Згорнути вітрило. крикнув лоцман. О, саме це я й хотів сказати, Брате Жан. а чому це ви сидите, згорнувши руки, а? Не гоже, так Негоже, не негоже, треба допомагати матросам. Матроси! Почувши панургову мову, епістемон він стояв біля правого борту і тримав линву так міцно, аж на руці в нього виступив кривавий рубець, сказав: Як по правді. Коли почалася буря, я злякався не менше від панурка, проте опанував себе і заходився допомагати команді. Я знав, тільки гуртом можна відвернути біду. А до слізних благань богові байдуже. Ви герой. вигукнув панурк. Ну, то берімося до праці, брате Жан, і не соромно вам ледеря святкувати. Я тут криваві мозолі натираю, а він витрішки справляє. Відсьогодні я вас буду називати брат Жан Лінько. Пане матрос, пане лоцман, пане капітан. Які бо завтовшки борти на нашому кораблі? Та пальців зо два буде, відповів капітан. Ой-ой-ой. То ми були всього за два пальці від смерті. А проте я не злякався. Я хоробрий, як лев, мені сам чорт не брат, мене навіть прозвали відчайдухом. Одного тільки я боюся небезпеки. Ну, мерщій зійдемо на берег. Веслярі, тягніть драбину, шлюпки ближче, ближче. Чим вам допомогти? А то напрацювався ух. Мов чотири воли заразом. я їсти, як хочеться. Місця тут бачу гарні привільні. Певно, і люди добрі та привітні. На берег. Гей, хлопці, я з вами. Не жалійте мого поту. Треба в поті чола працювати, а не лінуватись. Якось брат Жан, тільки й роботи йому, що вино з гликів хлептати. Таке вже воно те каптуряче поріддя. Наш брат Жан, до того ще й боягуз, ледве що душа в нього п'яти ховається. Ой, а яка чудова погода. Ну і меле, ну і меле, як млинок, мовив брат Жан, похитавши головою. Ні, чоловіче, ти таки даремно перепудився, султаною своєю присягаюся. Тобі не судилося ні потонути, ані втопитися. Тебе або повісять, або підсмажать живцем, як святого великомученика. Пане Пантегрюель, Якщо вам потрібен плащ на дощ. Не кажіть із панурга шкуру злупити. Чудовий вийде плащ. Або чоботи з неї пошийте, хоч по яких калюжах бродитимете ноги будуть сухі. Панургу, друзяко, не бійся води. Не знаю, якою ти смертю помреш. Але що не потонеш об заклад побитися ладен. не про те зараз мова. відповів панург. Ви чули, що я дав обітницю святим Михаїлові і Миколаєві спородити капелу? То я мав на гадці кропильницю, в яку наливатимуть трояндову водицю. Оце мудра гель. Розділ 24 Про ТЕ як Пантагрюель зійшов на острові Макреонів. І про те, що буває, коли помирають прадавні герої. Пантагрюелеві кораблі причалили до острова, який звався Островом Макреонів. Остров'яни зустріли мандрівників люб'язно і поштиво. Володар, старий Макробій. Хотів був одразу відпровадити їх до палацу, щоб вони попоїли й відпочили з дороги, однак Пантагрюель відмовився. Він почекав, поки всі матроси зійдуть на берег, звелів їм скинути з себе мокрий одяг і вдягнути сухий, а потім позносити з кораблів найсмачніші наїдки й добре вино. Остров'яни теж понаносили всякої всячини і господарі та гості сіли разом обідати. Після обіду Пантагрюель сказав, що треба полагодити кораблі, і матроси охоче стали до роботи. Остров'яни взялися їм допомагати. Поміж них були і Теслі, і ковалі, і всілякі інші ремісники, всі працювали дружно і завзято. Тим часом старий макробій на прохання Пантагрюеля повів його по острову. Острів був чималий, проте тільки в трьох гаванях і десяти околицях жили люди. На великих обширах ріс ліс, густий високий. В лісі мандрівники побачили руїни стародавніх храмів, гробниць, пірамід і пам'ятників. На них були написи, епітафії, арабською, агарянською, слов'янською, і ще багатьма мовами. Допитливий епістемон списав деякі з них. Старий Макробіс спитав у Пантагрюеля – як вони зуміли завести кораблів гавань за такої бурі? Доля над нами зласкавилась, відповів Пантегрюель. Адже ми мирні мандрівники. Ми не веземо з собою ніякого товару на продаж, ніякої корисливої мети не маємо. Ми допитливі знаттєлюби і вирушили в цю подорож для того, щоб знайти і побачити оракула божественної пляшки бакбук. Та послухати його пророцтво щодо питання, яке надзвичайно цікавить одного із нас. А буря була лютенна, що й казати, ми такого страху натерпілися, бодай не згадувати. А чи ви, бува, не знаєте, чого це вона знялась? Часто у ваших краях бувають такі бурі? Шановні мандрівники, відповів старий макробі урочистим голосом, ви. Припливли до острова, який за давніх часів славився на весь світ багатством і могутністю. А тепер, як бачите, він убогий і майже безлюдний. У цій дрімучій пущі живуть великі герої. Всі вони дуже старі і один по одному вмирають. Гадаю, що комета, яку ми бачили три дні підряд, Зненацька погасла, тому що вчора один із героїв помер. І я, певен, люта буря теж знялася через це. Коли всі герої здорові, то острів наш, та й всі ближчі острови справжні острови погідності, і море пестить наші береги ласкавими хвилями. А коли хтось із героїв умирає. То в пущі розлягаються зойки, тужливі, жасні. Слушні ваші слова. вигукнув Пантагрюель. Це все одно що смолоскип? Чи свічка? Поки вони горять, то осявають і зігрівають усіх нас, всім дарують радість, а коли згасають, то куряться і чадять, і вже всім вони відразливі, всім ненависні. Отак і ті великі і чисті душі, поки вони не розлучилися з тілом сусідство їх мирне, корисне, радісне, почесне. А коли ці душі відлітають. Над суходолами та островами блискають блискавки гуркоче грім, Людь дощі, сиплеться град, здригається земля, на морі здіймаються, і навісніють бурі урагани, і змінюються релігії, і руйнуються царства, і падають республіки, і стогнуть, волають народи. Кожен жорстокий тиран із цього радіє, після мене хай земля змішається з вогнем. Тобто хай згине, хай пропаде весь світ, а Нерон навіть так сказав не після мене, ще за мене. А втім, шановний Макробію, немає лиха без добра. Якби не буря, ми б не причалили до цього острова, не спізналися б з вами, не почули б вашої розповіді. А як мудро ви все тлумачте. Справді бо, небо не може не радіти з того, що на нього прилинуть такі високі. Такі прекрасні душі. І воно за кілька день сповіщає землю, що з неї мають відлетіти, ці душі. Воно засвічує комети і метеори навіть більше небо хоче показати тим, хто ходить по землі, що вони недостойні жити поряд з такими пригарними, шляхетними душами і приголомшує страходивами, надприродними віщуваннями, саме тому. Ви були свідками. А хіба герої вмирають? здивовано спитав Браджан. Я гадав, що вони безсмертні, так само, як боги і напівбоги. Деякі вмирають, а деякі безсмертні, відповів Пантегрюель. Я певен, що не всі підвладні ножиця Матропос, безсмертний той, хто має ясний високий розум. Що ж до напівбогів? То вони, як твердить Гасіод, живуть по 9720 років. Ось я вам розкажу дуже дивну історію. Її засвідчили і переповіли деякі історіографи. Було це за давніх часів. Із Греції в Італію плив якось купецький корабель. На ньому був епітерс, батько Емілія Ритора. Одного вечора. Вітер, що віє уже кілька днів, раптом вщух. Корабель саме проминав Ехінські острови між Мореєю та Тунісом, і його віднесло до острова Паксоса. Деякі мандрівники вже спали, інші тихо гомоніли, ще інші вечеряли. Раптом з острова Паксоса долинув гучний голос Тамусе. Ніхто не відповів. Коли твій корабель припливе у палоди, оголоси, що помер пан, великий бог, відповів таємничий голос. Ще більше жах пойняв мореплавців, коли вони про це почули. Оговтавшись, вони почали радитися, чи послухатись голосу і сповістити про смерть пана, чи промовчати. Кінець кінцем там усмовив Якщо віятиме ходовий вітер. То коли будемо підпливати до палодів, я мовчатиму. Якщо ж море буде тихе, оголошу сумну звістку. Коли вони підпливли до палодів, вітер вщух. І тамус, ставши на кормі обличчям до берега, крикнув, що помер великий пан. На березі знялися тужливі зойки, плач, голосіння, побивалися всі остров'яни. Сумна звістка незабаром дійшла до Риму. Тіберій, римський імператор, наказав, щоб тамуса привезли до нього. Він вислухав його розповідь і повірив йому, а потім розпитав вчених про те, хто такий пан, і сказав, що це син Меркурія та Пенелопи. Це саме твердив і Геродот, а також Тіцерон в третій книзі своєї праці про природу богів. Ну що ж до мене, друзі, то я гадаю, що пан був рятівником вірних. Його скарали неправедні, невидющі первосвященники й ченці. Зважте бо самі, по-грецьки його таки можна назвати пан, бо він наше все, все, що ми собою уявляємо, все, що маємо, все на що сподіваємось, все про що мріємо, все, у що віримо, усе в ньому, від нього й через нього. Пан добрий великий пастир, який щиро любив не тільки овець, а й пастухів. Отим то, в годину його смерті, зойки і плач, і скорботне голосіння розляглися по небу, по землі і під землею. І в часі моє тлумачення сходиться адже цей все благий, всевеликий пан, єдиний наш рятівник помер в Єрусалимі за великого Цезаря Тіберія. Розділ 25 Про те як Пантагрюель знищив страхітливого фізитера. Коли кораблі були полагоджені, а трьоми завантажені харчами та прісною водою, мандрівники вийшли в море І підставили вітрила ласкавому вітрові. Вони пливли день, ніч, а вранці Ксеноман показав їм острів, що видні вдалині. Він сказав, що зветься той острів. Хиренний, а живе й владарює на ньому без Пан Тагрюель уже чув про цього володаря, тож висловив бажання побувати на острові хиренному і познайомитися із безкоромцем. Проте ксеноман його відраяв, сказавши, що там нема чого дивитись, і остров'яни і сам володар живуть злиденно. Отой безкоромець великий пожирач гороху, великий кротоїд. Великий сіножувач, натхненник іхтіофагів, володар гірчицеїдів, випалювач попилу, батько і благодійник лікарів. Він залюбки відпускає гріхи, продає індульгенції, він завзятий і благочестивий католик. Майже цілий день він плаче. І майже не буває веселий. Їсть безкоромець, як я вже сказав, горох, а крім того, солоні кольчуги і шоломи. Одяг на ньому сірий, холодний і дуже милує око. Спереду немає нічого, ззаду теж нічого немає, рукавів і тих немає. Ось почекайте, поки ми причалимо до острова Дикого, там живуть тлусті, жирні ковбаси. Ім є що розповісти про безкоромця, адже він без перестану з ними воює. Через день перед мандрівниками замрів острів дикий. Аж тут Пантагрюель побачив. Їм назустріч, форкаючи, пливе величезний фізетер. З ротта його здіймаються струмені води завбільшки як стовпи. Пан Грюель показав на страховисько лоцманові і ксеноману. Замить на їхньому кораблі засурмили сурми. Весь караван вишукувався трикутником, так, звичайно, шикуються журавлі перед тим, як відлітати у вирій. На чолі трикутника стала Пантагрюелева Таламега. Всі приготувались до бою. Браджан разом із гармашами твердою ходою попрямував на курму. А Панург заверещав, мов недорізаний. Горе нам горе! Це чудовисько проковтне людей і кораблі, це ж для нього однаково, що ковтнути кілька пігулок. Ой, воно вже близько. Ой, я хочу на суходіл. Ой, смерть до нас підступає. Не бійтеся, Панургу, мовив Пантагрюель, Я знищу це страховисько. Та як же не боятися, коли воно підпливає до самісінького корабля? Ой, рятуйте, рятуйте. Не кричіть, панургу, адже брат Жан навіщував, що вам нема чого боятися води, навпаки, вода вас захистить, не бійтеся. «А Чого б це я вірив тому ченцеві? я чи що? Краще піду, сховаюся десь у трюмі. Господи, ось воно, а яке страшне. А яке бридке, скільки вже душ ти загубило, кляте чудовисько, пустило на дно морське, справжнісінький тобі сатана. Згинь, згинь, западися, щезни, розвійся. Пливи в суд до сутяг. А фізитер відплив до самісінького корабля та й ну поливати його водою. Величез... Пантагрюель зрозумів прийшла йому пора змагатися з чудовиськом. Ставши на носі корабля, він підняв спис. Ми чули, та й у книжках про це написано, про багатьох знаменитих стрільців. Приміром, римський імператор коммод стріляв із лука так, що стріли його пролітали поміж пальчиками в дітей. Коли Олександр Македонський завойовував Індію, один індієць наловчився стріляти так що стріли пролітали крізь перстень. Французи з давніх давен були чудовими стрільцями. Ніхто не годен був перемогти їх. Перед полюванням вони ще й намащували вістря стріл чи Польована дичина ставала від цього м'якіша та смачніша. Парф'яни теж були першорядними лучниками, вони стріляли, стоячи спиною до мішені, і завжди влучали в ціль. Славились на весь світ своїм умінням стріляти з лука. І скіфи. Колись вони вирядили до Перського царя Дарія свого посланця. Прибувши до царя, посланець мовчки підніс йому дарунки пташку, жабу, мишу і п'ять стріл. Дарій спитав, що ці дарунки означають і чи не доручено посланцеві щось переказати словами. Посланець відповів, що ні. Ніхто не загадував йому нічого переказувати. Дарій, замислившись, довго сидів над дарунками. Потім покликав своїх воєначальників. Вони думали, гадали, судили, радили і ніяк не могли дійти ради. Нарешті один з воєначальників мовив Цими дарунками скіфи хотіли сказати якщо перси не шугнуть, мов птахи у небо, або не зариються, мов миші в землю, або не пірнуть у воду, мов жаби, то вони будуть знищені скіфськими стрілами. Ну, а щодо Пантагрюеля? Та він був незрівнянним метальником списа й дротика. Він за тисячу кроків відкривав ними скойки слимаків, знімав із свічки нагар, не погасивши полум'я, попадав сороці в око, зрізав підовш ви не зіпсувавши головок, гортав сторінки молитовника брата Жана, не подерши при цьому жодної. Пантагрюель метнув у фізитера спис так спритно, що враз пробив страховську лоб обидві щелепи та язик. Фізитер уже не міг ні роззявляти пащі, ні ковтати, ні випускати водограї. Потім Пантагрюель повибивав фізитерові обоє очей. А після того ще метнув. Розділ 26. ПРО ТЕ як Пантагрюель зійшов на острові дикому, де споконвіку жили ковбаси. Веслярі витягли мертвого фізетера на суходіл, щоб розрубати його і вирізати нирковий жир, який дуже високо цінувався на ринках. До того ж Пантагрюель хотів, щоб друзі його і команда обсохли, зігрілись, попоїли і трохи відпочили. Кораблі кинули якір у невеликій безлюдній гавані. Близько до берега підступав ліс, густий і затишний. На узліссі дзюркотів прозорий чистий струмок. Мандрівники напнули на узліссі намети. Кухарі заходилися варити обід. Коли всі помились, перевдяглися, брат Жан ударив у дзвін, слуги розставили і понакривали столи, і всі сіли обідати. По недовгім часі Пантагрюель побачив, що недалечко від них. Пробігло кілька звіряток, схожих чи то на білок, чи то на куни, чи то на горностаїв. Звірятка підскочили до дерева, під яким мандрівники поставили посуд, і спритно видерлись на нього. Що це за звірятка? спитав Пантагрюель. Це ковбаси, відповів ксеноман. Коли я сьогодні розповідав вам про безкоромця, то згадував про них між ковбасами та безкоромцями з давнього дам точиться запекла боротьба. Тож я певен, почувши стрілянину, ковбаси подумали, що на острів суне безкоромець із військом, він бо вже не раз ходив на них війною. Щоправда, ковбаси завжди його перемагали. Друже, а чи не можна якось їх помирити? спитав Пантагрюель. — Я не хочу, щоб дійшлося до Кривавої Січі і ладен зробити все, що в моїх силах, аби запобігти їй. На жаль, це неможливо, зітхнувши, сказав ксеноман. Роки чотири тому я, подорожуючи, завернув на цей острів і хотів був помирити ковбас із безкоромцем. Я вмовляв їх бути друзями чи принаймні добрими сусідами. Та де там? Безкоромець не схотів записати в мирну угоду кров'янок і гірських ковбасок, давніх друзів і спільників цих ковбас. Крім того, ковбаси вимагали, щоб їм віддали фортецю ковбик і замок лівер. Вигнавши звідти безкоромцевих підданців, безкоромець, ясна річ, і слухати про це не схотів. Отак вони й не підписали угоди. Проте після цього ковбаси безкоромець трохи пом'якшали, ворогували вже не так запекло, але сталося так, що Кисільський собор засудив і затаврував ковбас, а безкоромцеві пригрозив, що відлучить його, коли той осквер. Тут розмову Пантагрюеля та Ксеномана перебив брат Жан. Він сказав, що легіон молодих і струнких ковбас іде з гавані в напрямку фортеці та замку. Ковбаси, безперечно, прийняли нас за безкоромцеве військо, дарма що ми на південців його ані трохи не схожі, додав брат Жан. Буде баталія сутаною своєю присягаюся. Треба готуватися до битви. Годі відпочивати. Пантерюель. Встав з за столу і пішов оглядати місцину. Повернувшись, він сказав, що бачив по ліву руч засідку, загін тлустих ковбас, а по праворуч лави ковбас велетів, які спускаються з горба. З ними йдуть музики, грають на дудках, волинках, ріжках, сурмлять сурми, б'ють в барабани. Вони несуть сімдесят вісім бойових знамен. Ті ковбаси, що попереду обвішані зброєю і несуть гострющі списи, з флангів їх прикривають кров'янки та телячі ковбаски, всі як одна показні, дужі, войовничі, люті, цьому війську не менш як сорок тисяч душ. Пантеґрюель зібрав друзів на раду. він сказав, що вважає становище небезпечним, і навів кілька прикладів з давньої історії та з історії їхньої рідної Франції. Вони вирішили підготуватися до битви з ковбасами. Пан Тагрюель доручив гімнастові та Карпаліму піти на корабель з вазою на кормі і покликати на берег всіх вояків, якими командував воєвода Ковбасоріз. Потім покликати вояків з корабля, де на кормі стояла корзина для винограду. Ними командував Кров'янко Руб. Хай краще я піду на ці кораблі, зненацько вихопився панурк. «Гімнаст вам, либонь, тут знадобиться. Присягаюсь сутаною, на тобі вже, мабуть, і шкура зі страху отерпла. вигукнув Браджан. Це ж ти хочеш дриминути з бойовища? Ну, то йди собі, під три вирви, однаково користі від тебе катма, тільки умій, що бекати, скиглити, ревти і лементувати нашим воякам. Це снаги не додасть. Ні, ні, ні. Я повернуся, відповів панурк. Тільки скажіть тим паскудникам ковбасам, щоб вони не лізли на кораблі. А я, поки ви будете битися, молитимусь, просячи господа вам перемоги. Розділ 27. про те, як брат Жан пристав до кухарів, щоб гуртом громити ковбас. Побачивши грізне ковбасяче військо, брат Жан мовив до панта Грюеля Бачу, я велика буде січа, та ми неодмінно переможемо. На нас чекає слава і шана, проте вам би я радив повернутися на корабель і звідти спостерігати за битвою. Я зі своїми людьми впораюся без вас. З якими людьми? здивовано спитав Пантагрюель. Нагадаю вам одну давню бувальщину. Коли цар на вуходоносор обложив Єрусалим, він наставив воєначальником свого старшого кухаря на Вузардана. О, це цікаво. Розказуйте далі. Та що там розказувати? Це я до того, що гадаю. Некому кому іншому, як кухарям, належить розправитися з ковбасами. Вони впораються з ними краще, ніж усі кінотники, страдисти і піхотинці світу. А кухарями буду вишково я. Ви покладіться на мене. Гаразд, гаразд брате Жан, вірю в вашу відвагу і спритність. Брат Жан той ж миті побіг до кухарів. Кухарів на пантагрюелевих кораблях було понад 200 чоловік, поміж них і такі знамениті, як. Архіжерун, подавай, підливай, смаженю, верню, саложер, саловар. присолень є, доїде, досмокче, догризе, жувай, наминай, глитай, м'ясоруби інші, був і робер. Той самий, що винайшов підливу робер, смачнющу й поживну нею присмачують печеню із свинини, смажених качок, кролів, солону тріску, яйця, зварені на м'яко і багато інших страв. Шанобливо вклонившися кухарям, брат Жан сказав Друзі, станьмо разом до бою з лютими ковбасами. Я певен, ви покажете чудеса хоробрості. Ви звершите подвиг, про який в світі ще й не чувано, і після цього купатиметеся в славі, друзі, я поведу вас. Перед вип'ємо за це. Кухарі, браві й дужі хлопці, на гербах у них красувалися шпигувальні голки зеленого кольору у срібну смужку, дружно відповіли. Ми готові змагатися з ковбасами. Ми їх переможемо, залюбки станемо під вашу оруду, будемо битися не на життя, а на смерть. На життя, ласкаво прошу, а на смерть хай ковбаси б'ються, відповів брат Жан. Кухарі. шикусь! наш бойовий клич – Навузардан!» Не гаючи часу, брат Жан скликав будівничих і загадав їм спорудити з дерев'яних колод свиню, таку завбільшки, щоб у неї влізло 200 чоловік. Коли її змайстрували, невзірець ларіольської свині, з допомогою якої англійці за царювання юного французького короля Карла VI захопили Бержерак, на спину їй поставили важкі гармати. Які стріляли кам'яними ядрами та товстими сталевими списами. Кухарі залізли в черево свині, як троянці в черево коня. Брат Жан заліз останній і замкнув за собою дверцята. Після цього свиню викотили на узлісся. Тим часом лави ковбас, ощирені гострими списами та дротиками, підходили ближче й ближче. Пантагрюель. Вислав до них гімнаста. Гімнаст спитав, чого це ковбаси розгнівались на своїх давніх друзів, які не заподіяли їм ні зла, ні кривди. Ми всі ваші однодумці, мовив під кінець гімнаст, ми вашу руку тягнемо. Ми проти безкоромця. Ми спільники найближчої вашої приятельки масниці. Тут якась товстелезна ковбаса, підскочила до гімнаста і хотіла схопити його за горло. Он ти як. обурено вигукнув гімнаст. Ні. Ти попадеш у моє горло тільки після того, як я покраю тебе на шматочки. Він витяг меча, махнув ним і розрубав ковбасу навпіл. Лишенько. Яка ж вона була жирнюща! На черві у неї наросло сала в чотири пальці завтовшки. Ковбаси кинулись до гімнаста і повалили його на землю. Побачивши це, пан Тагрюель, ковбасоріз і кров'ян коруб побігли на виручку відважному конюшому. Пан Тагрюель лупцював ковбас палицею, ковбасоріз різав їх величезною ножакою. Кров'ян коруб рубав мечем. Брат Жан одімкнув дверцята. І вискочив із свині, а слідом за ним все його славне кухарське військо. Хто з рожном, хто із жаровнею, хто з ковородою, хто з кочергою, хто з дачком, хто з чавунним казанком, хто з олив'яною каструлею, хто з мідною ступкою. На знак брата Жана кухарі закричали: На Вузардан, на Вузардан, на Вузардан, і, як круки, як шуліки налетів. На ковбас. Ковбаси, уздрівши могутню підмогу, полякалися так, наче побачили Люцифера, і дременули хто куди. Брат Жан погнався за ними І на ходу В кого влучить. Кухарі, певна річ, теж посиденьок не справляли. Вони пустили в хід свою зброю. Кухарське начиння, тільки дзвін і брязкіт кругом розлігся. Шухрали, катали, періщили і репіжили ковбас. Незабаром все узлісся було всіяне мертвими і пораненими ковбасами. І Я певен, що всі чи цій полягло б все ковбасяче поріддя, та милосердна доля зглянулась над ним. Хочете вірте, хочете не вірте, але те, що я вам повідаю, щира правда. Все я бачив на власні очі і чув на власні вуха. У небі. звідки не взявся велетенський кабаняка з довгими і широкими, мову вітряка крилами. Він летів з північного боку. Щетина в нього була яро червона, наче пір'я у птаха фламінго, очі вогненно червоні, наче карбун коли вуха, зелені. Наче смарагди, зуби жовті, наче топази, хвіст чорний, мов в мармур, а ноги, прозорі, наче діаманти, лапчасті, як у гуски або в королеви гусячої лапки. На шиї в кабаняки висіло золоте намисто, на ньому було щось написано по грецьки, і я розібрав фразу кабан, що повчає мінерву. Коли з'явився цей химерний кабаняка, Вдарив грім та такий гучний, що всі ми оглушені присіли і затулили вуха. Ковбаси, вгледівши кабаняку, відразу кинули зброю, впали навколішки і простягли до нього руки. А брат Жан і кухарі знай лупцювали ковбас та насаджували їх на рожна. Пан Тагрюель звелів припинити бій. Кабаняка двічі. Розділ двадцять восьмий. Про ТЕ, як Пантагрюель познайомився з королевою Ковбас. Обидва війська і ковбасячий Пантагрюелеве стояли мовчки. Потім Пантагрюель Грюель попросив дозволу поговорити з королевою Ковбас. Вона сиділа неподалік у кареті. Королева вийшла з карети, гречно привіталася до Пантагрюеля І спитала, про що він хоче з нею говорити. Пан Тагрюель відповів, що він дивується і сумує, через те, що ковбаси отак із доброго дива на них напали. честі ми їх не ображали і не кривдили, мовив він. Слово лихого не сказали, пальцем не зачепили. Прошу вас, вибачити», – тяжко зітхнувши, мовила королева. Сталося прикре непорозуміння. Ви відники. Донесли, що на острів напав безкоромець, запекли наш ворог. Отож і довелося висилати військо. Забудьте про це мось, пане, і щоб спокутувати свою провину, я дарую вам острів дикий. Віднині мої підданці коритимуться тільки вам та вашому батькові Гаргантюа. Вони стануть друзями його друзів і подругами його подруг. І так буде до віку. А на знак своєї відданості остров'яни щороку надсилатимуть йому 78 тисяч королівських ковбас. Ці ковбаси він їстиме не менше як шість місяців. Чудова закуска! Королева виконала свою обіцянку. Вже наступного дня до Гаргантюа попливли шість великих бригантин із королівськими ковбасами. Супроводила ці ковбаси. Юна інфанта герґенцюа переслав цей дарунок великому королеві Паризькому. Однак всі ковбаси незабаром сконали. Паризький клімат виявився для них згубним. До того ж у Парижі не було гірчиці, єдиних ліків, які допомагали ковбасам. За велінням короля їх поховали в Парижі, в тому місці. Який досі називається Ковбасною Бруківкою. Юну інфанту пощастило врятувати, після чого їй склали належну шану. Згодом інфанту віддали заміж у благодатний багатий край. І там вона жила в мирі і щасті, ростила діточок і втішалася ними. Пан Тагрюель Грюель запевнив королеву Ковбас, що він пробачає їй цей прикрий випадок. І люб'язно подякував. Але прийняти острів дикий, відмовився, а натомість сам підніс королеві подарунок. Складаний ножик. Потім він спитав, що то за химерний кабан прилітав на острів, чому ковбаси стали молитися на нього, як на бога, і навіщо він скинув двадцять сім бочок гірчиці? Королева пояснила, що той кабан, посланець масниці. Їхньої богині, засновниці і родоначальниці всього їхнього племені. Подобу кабана він має тому, що ковбас здебільшого готують і свинини, а гірчиця для ковбас справжній цілющий бальзам. Мертві ковбаси від неї воскресають, поранені відразу видужують. Після цього Пантагрюель попрощався з королевою ковбас і повернувся. Розділ 29. Про те, що побачив пан Тагрюель на острові вітряному. Через два дні мандрівники причалили до острова Вітряного. Це був дуже дивний острів, і всі остров'яни називалися вони вітряниками, жили дуже дивним життям. Вони не їли і не пили нічого, крім вітру. Замість будинків у них скрізь стояли флюгери, в садках росли тільки анемони. Бідняки жили з пір'яних, паперових та полотняних віял, багатії, з вітряків. Коли вони справляли якийсь бенкет, то ставили столи під вітряками і досхочу ласували вітром. Розмовляли лише про вітри. Хто вихваляв південний, хто північний, хто східний, хто західний вітер, коли хтось занедужує, його лікували вітром. У всіх вітряників до поясів були причеплені маленькі міхи. Ними вони ловили вітер, коли їм хотілося їсти. Король острова звелів нам переказати, щоб ми хоч би три години не пускали на кораблі жодного вітряника, бо, мовляв, у нього. Крали посудину з тим самим вітром, що його колись подарував Одісеєві Еол, аби той міг вести свій корабель і тоді, коли немає вітру. Король лікував цим вітром тяжко хворих. Пантеґрюеві дуже сподобався острів вітряний і життя вітряників. Якщо вірите епікурові, найвище благо життя це насолода. Але не та насолода, яку виборюють у змаганні зі страшними перепонами, а та, яка сама йде тобі в руки. Тож, на мою думку, всі ви щасливі, життя ваше вітряне життя нічого вам не коштує, на хліб заробляти не треба, тільки й майте клопоту, що вітри ловити. Так то воно так, відповів король, проте на цьому світі нема повного щастя. У нас свої халепи. Буває, тільки сядемо обідати дощ і вітер, де не дівся, тоді сидимо голодні. Та це ще півбіди, справжня наша біда. Це велет, Брегнаріль, який живе неподалік від нашого острова. Він слабує на шлунок. і лікарі йому порадили кілька разів на рік приїздити сюди і ковтати замість пігулок наші вітряки. Бренг ріль, приїздить і ковтай їх з великою охотою дуже ласи на вітряки. А для нас це велике лихо. Хоч не хоч, постимо кілька разів на рік. Ще добре, що на відправи не ходимо в гріхах своїх духівникам, не сповідаємось, та молитов не читаємо. І ви покірно терпите сваволю цього велета? здивовано спитав Пантагрюель. — Ні. Відказав король. Наші лікарі дали нам таку пораду. Перед тим як приїде Бренгнаріль, посадити у вітряки курей і півнів. Ми так зробили. За першим разом все вийшло чудово. Кури і півні почали літати у велета в животі, а потім. Розкуткудакались і розкукурікалися так, що Бренгнаріль ледве не вмер. І корчило його, і судомило, і млоїло, і вогнем під серцем пекло. Він кричав, що в живіт йому заповзла змія. Хе -хе, ні!» ні. обізвався браджан. Я знаю, напевне, що від змії, яка залізла людині в живіт, ніякого болю не буває. До того ж її легко виманити, треба підвісити людину за ноги, а до рота й піднести чашку з молоком. Ну, напевне, цього ніхто не знає, заперечив Тегрюель. Хоча Гіппократ і описує такий випадок в одному із своїх трактатів, а все ж таки відомо, що той нещасливець сконав. Ну, а що ж ви робили далі? повернувся він до короля. Лікарі. Порадили Бергнарілю ковтати лисиць, відповів той. Велет наковтався тих лисиць, і вони подушили всіх курей і півнів. Однак вилазити назад не схотіли. Тоді велет наковтався хортів. Хорти половили всіх лисиць, і бренк наріль, не без голів'я наше, одужав. Ну, тепер уже вам нічого боятися цього велета. Мовив Пантагрюель. — Він помер. І знаєте від чого? Розділ тридцятий. Про те, як Пантагрюель приплив на острів Папідулію. Рано вранці мандрівники побачили ще один острів і причалили до нього це був острів Папідулія. Жителі його колись були вільні, багаті, і геть усі веселі і безтурботні на вдачу, їх навіть прозвали веселунами, а острів називався Веселий. А тепер це були жалюгідні злидарі, якими орудували і попихали папомани. Ось послухайте, як це сталося. Якось веселуни поїхали на сусідній острів папоманію подивитися на свято жезлів. Під час цього свята на вулиці виходять всі релігійні братства, несучи на довгих палицях зображення своїх святих покровителів і заступників. І один із веселунів, побачивши зображення папи римського, взяв та й показав йому дулю. Папомани, звісно, обурилися з такого небаченого зухвальства і спалахнули жадобою помсти. Через кілька днів вони напали на острів веселий, скарали майже всіх чоловіків, сплюндрували острів, а з уцілілих веселунів почали живцем здирати шкіру і тягти жили. Ті мусили коритися адже їх лишилася жменька, а папомани ще й прозвали їх папідулями. А острів із веселого перейменували на Папідулію. Відтоді на папідулів як із мішка сиплються пошесті, голод та інші напасті і лиха. Побачивши, в яких злиднях живуть папідулі, мандрівники вирішили на цьому острові не варитися, зайшли тільки в напіврозвалену капличку, що стояла недалечко від гавані, помолитися на дорогу. Там, у купелі із святою водою, лежав накритий єпітрахилями чоловік. З води стримів лише кінчик його носа. Біля нього стояли три священники, всі з тонзурами, і вичитували з грубої книги якісь заклинання. Пан Тагрюель здивувався і спитав, що тут таке коїться. Священники розповіли йому ось що. Три роки підряд ходила по острову чума і косила людей, вигубила майже половину папідулів. Чоловікові, який лежить у купелі, пощастило, він не захворів. Навесні він подався на своє поле, ретельно зорав його і став засівати пшеницею. Того самого дня один молодий біс, не досвідчений і досить недолугий просився в сатани на острів папідулію погуляти і розважитись. Побачивши на полі папідуля, біс спитав, що той тут робить. Сію пшеницю, аби було що їсти взимку, відповів папідуль. «От такої!» – вигукнув біс. Та це ж не твоє поле, воно моє. Адже після того, як котрись із вас показав папідулю, всі ваші землі віддано нам і за нами закріплено. Проте я не люблю хліборобської праці, тому сій, сій собі, як почав. А врожай ми поділимо половина тобі, половина мені. Ну що ж, поділимо, то й поділимо, відповів Попідуль. Ні, краще поділимо так, провадив біс. Те, що під землею забираю я, те, що зверху забираєш ти. Моя воля закон, адже я біс дав в нього шляхетного роду, а ти, селюк, і годі. Отже мені, корінці, тобі вершечки затямив. Ти коли врожай збиратимеш? У липні. От тоді я й прийду до тебе. А тим часом побіжу дражнити під'юджувати ченців та інших крутіїв і облудників. А ти працюй, працюй. Ну, бувай. В липні, як і нахвалявся, віс прийшов на попідулеве поле із гуртом своїх приятелів. Ну, як урожай? спитав він папідуля. Щедрий, бідний, є чим ділитись? Є. відповів той. Ділитися, то й ділитися. Він викосив пшеницю, обмолотив, провіяв, висипав добірне зерно в мішок і поніс продавати. Біс зі своїми приятелями викопали корінці, натоптали мішок і теж подалися на ринок. Папідуль вторгував за пшеницю добрі гроші і склав їх у старий чіпіток, що висів у нього на поясі замість гамана. А біс не продав нічогісінько, ще й сорому набрався. Базарувальники зняли його на кпини. Обдурив ти мене, сказав біс папідулеві. Та вдруге вже не обдуриш, не сподівайся. То схаменіться, пане. Ви ж самі сказали вам належить те, що під землею. Як поправді це ви хотіли мене обхитрувати? Побачили, що я зерно в землю кидаю, то й подумали, що все те зерно вам дістанеться. Проте ви ще недовго по землі ходите. То багато чого і не знаєте. зерно в зем... Відповів папідуль. Чудово, дивись же, засіюся поле густенько, а я пильнуватиму, щоб град на нього не падав, щоб вітер над ним не віяв. Тільки затям. Тепер я заберу те, що буде зверху, а ти, те, що в землі. Ну, бувай! Піду спокушати ярутиків. кажуть їхні душі, коли їх на жаринах підсмажити смачнюща штука, а в пана сатани саме живіт болить. Побідає добре, я йому ці душі подам, то й недуга враз минеться. Коли нас пів збирати вроже, біс зі своїми приятелями як уродилися на полі. Прискочили ну кинулися до ріпи зрізати бадилля. Поралися хутенько, склали бадилля в мішок і подалися на ринок. А папідуль повикопував із землі здоровенні рібки і теж насипав повний мішок завдав собі на плечі і пішов продавати. Біс, певна, річ не продав бадилля, папідуль швидко спродався і мав чималий зиск. Базарувальники знову здійняли біса на сміх. Вдруге ти мене в дурні пошив. вигукнув біс. Така досада, ну така біда. Хай тобі грець із твоїми врожаями. Краще влаштуємо змагання. Будемо один одного. Дряпати. Хто кого передряпає, той і переможець, той нехай і забирає собі поле. Ну, а зараз мені ніколи, я дуже кваплюся, піду по світах чинців у гріх уводити. Та й не тільки чинців, всіх святих отців, адвокатів, суттях та інший неправедний люд. Повернуся за тиждень. Ну, начувайся, селюче, я на тебе так подряпаю, що ти забудеш, на якому світі живеш. Моє буде поле, я цього певен. Нема папідулеві ради. Пристав він на бісову умову. Прийшов додому сумний, аж чорний. Жінка, на нього, глянувши, злякалась щоб вона обікрали. Дивиться ні, чобіток із грішми висить на поясі. Чому ти такий понурий? спитала вона. «Ой, як же мені не журитись? тяжко зітхнув папідуль. Біс примусив мене з ним змагатись, дряпатись. Хто кого передряпає, тому й відійде поле. Ну, звісно ж, він переможе, а ми з тобою голодною смертю помремо. Не журися, чоловіче, мовила жінка. Я зроблю так, що вам не доведеться дряпатись. Таке кажеш це ж біс, не хто інший. Як я можу відмовитися адже він мене покарає? То вже не твій клопіт. Я його обкручу навколо пучки, тільки ти не втручайся. Сама впораюсь. Жінка зарізала барана, вибрала з нього тельбухи і сховала їх. Ми припливли на острів саме того дня, коли мало відбутися змагання. Папідуль рано вранці висповідався, причастився, як нараяв йому священник, пірнув у купіль. Отут ми його й побачили. Коли священник розповідав про цю приключку. До каплиці вбіг якийсь чоловік і сказав, що жінці таки вдалося обдурити біса. Ось як це було. Біс прибіг під папідулеву халупу, постукав і гукнув Гей, чоловіче, ному змагатись, подивимось, у кого кійгті гостріші, мерщий!» Він в халупу, папідуля там не було. А на долівці лежала жінка і жалісно стогнала. Де твій чоловік? спитав біс. О, хіба я знаю, де цей паскудник, де цей душогубець, відповіла жінка крізь сльози. Та він зі світу мене звій. Ой, як болить, як пече. Ой, лихай нещаслива доля моя. Що ж він утнув? спитав біс. Кажи не бійся, а я вже з ним за все поквитаюсь. Затямить він це змагання на все життя, затямить. Де він? чуй, жінко, де він? О. Це ж він сьогодні має змагатися з бісом. Вони будуть дряпати один одного. І що ж він придумав? Вирішив на мені попробувати. Дряпонув раз одним пальцем по животу і всі тельбухи випали. О, ось вони. Отож я лежу і смертень чекаю. О. Вона показала бісові. Баранячі тельбухи. А зараз він у кузні, гострить нігті. Шкода мені того біса. Пропаде сердеге безталанний. А, чи не ви часом той біса? Тікайте звідси, якщо так, поки живі й цілі, тікайте, поки мій чоловік не повернувся. Побачивши тельбухи. Біс страшенно злякався, і, як опечений, вискочив з халупи. Цужньому, пекньому, не буде з ним змагатися. Хай забирає собі поле і, про мене вдавиться ним, вигукував він. Вислухавши цю цікаву і кумедну оповідку, мандрівники попрощалися з папідулями і подалися в гавань.